Нашому наступному герою добре зберегтися завжди допомагали гумор і музика. Хоча із музичної школи його колись вигнали. Легенда дніпропетровського та українського джазу в дитинстві ненавиділа ноти. Не потрібні вони музиканту й досі, адже його неймовірна і взаємна любов – імпровізація. 26 травня Олег Косько святкував ювілей 70 років. Що дарували і чого бажали – дивіться зараз. За життєвим шляхом Олега Ігоровича Коська можна вивчати історію джазу – радянського, українського, дніпропетровського. Вперше він почув цю музику по радіо, докрутив ручку до американської хвилі. І то була програма видатного експерта Вілліса Коновера. Певного пояснення цій дивній зустрічі Косько не має і досі. Я думаю, що це батюшка. Це все він цим ведує. Джазові мелодії позбавили радянського підлітка сну. І це при тому, що вчителька звичайної музичної школи таланту в Олега не знайшла. Більше того, порадила батькам не витрачати час і гроші. Тому що я терпіти не можу ноти. Терпіти не можу ноти, тому що я імпровізатор. А я як учився у цієї вчительниці? Вона мені щось зіграє, я так посмотрю на її пальчики, попытаюсь запомнити. Но Рубікон був, ой, ти дівиця заручена. От там я з'їхав, звісно, з тим. І я не встиг все забути. Па-бу-ба, права рука, па-бу-ба, па-ба-ба, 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 па-бу-ба, па-ба. Я цього не знаю. Вона прийшла до виводу, що дитина не талант. З діагнозом хронічна відсутність таланту Олег Косько все одно грав для себе і друзів без нот і сольфеджіо. Без особливих надій на творчу кар'єру поступив до фістеху, де збиралася інтелектуальна еліта. І все одно не втік від покликання. В університеті Олег Косько зустрів Юрія Біленка, який став для нього справжнім першим учителем джазу. Ученик способний, якщо чоловік ні нот, ні знав нічого, вже самовучка, по суті діла. Потім він вже достиг консерваторії, училища і так далі. І ось тут понеслося. Ансамбль «Водограй», оркестр ЗКЛ «Кредо». При цьому 10 років музикант боровся з інженером і врешті таки переміг. Олег Ігорович закінчив музичне училище за спеціальністю «Хоровий диригент». Професійною пропискою стала філармонія, а музичним кредо Коська завжди залишався джаз. Джаз – це музика свободних людей. Джаз – це свободна музика. Ось так от. Джаз – это свобода. Вы понимаете, джаз – это он уникальный. Ведь то, что происходит на сцене, это один раз, оно не повторяется никогда. Это же импровизация. В чем уникум джаза? В его импровизационности. Джаз – это импровизация. Сегодня я так сыграл, завтра я не знаю, а послезавтра вообще не смогу. Инструмент мне скажет «нет, пошел вон». Вы понимаете, как бывает? А бывает, что вот прямо тебя несет эта волна, что ты попадаешь в эту струю, вот, и ты ищешь ее все время. Это очень интересно, кстати. Період після розпаду славетного ансамблю «Кредо» Косько згадувати не дуже любить. Тоді він офіційно не грав 10 років. Та коло своїх друзів і цінителів за час мовчанки примудрився не звузити. Для всіх залишився кейсом. Прізвисько прилипло ще у студентство. І це, а вже ж, не чемодан, а клавіші. Англійська мова – ще один творчий гачок. Ви знаєте, що він зробив для школи Валерія Соловова? Зробив програму комп'ютерну, по якій діти вчать англійський язик. Англійську мову в школі Соловова і досі вивчають за оригінальним пісенним методом Коська та його аранжуваннями. Причому сам імпровізатор англійської, зізнається, не знає. Непомітно для себе Косько повернувся до музикування і ніби не зникав зі сцени. У день 70-річчя некоронованому королю дніпропетровського джазу спробували вказати на місце на троні. Але всидіти на горі не в його характері. Треба ж обійнятися з батьком піаніста Андрія Кондакова, з яким колись починали. По-моєму, їм навіть присудили перші місця – і Андрієву, і Косько. І от з цього моменту я навіть слідив. Приймати подарунки на троні теж не у правилах Кейса. Всі знають про його слабкість до підтяжок. Тож до ювілею знайшли особливі. Таких підтяжок ніхто ще не бачив. Тут написано «час» і такі маршрутки теж. Та-та-та-та-та-та. Одівайте, будь ласка.
Але найбільша пристрасть Коська – музика. Її він цінує і в собі, і в інших. Тож радіє успіхам юного барабанщика Данила Варфоломєєва. І насолоджується живим співом ансамблю «Мастірок» – вихованців свого друга Михайла Некрича. Привітати Кейса з ювілеєм приїхали з Росії, Білорусі, Німеччини, Америки, Ізраїлю. Готували сюрпризи, писали вітальних пісень. Ющенко, а тут вдруг Косько закричал. Для меня это было, честно говоря, неожиданно, очень неожиданно и ново. Свіжо звучить. За здравицями мало не відтіснили самого ювіляра від клавіш, але Косько прорвав святкову оборону і одразу стало ясно, де його істинний трон – за інструментом. Это гений. Это человек, который сам себя сделал. У него своя струя в джазе. Он во всех книгах советского джаза. И он в своей системе играет, никого не копируя. И так и продолжает. Боже мой, Косько. Косько – это эпоха. Это человек, который изобретает музыку души. Не мозгами, а своим чувством. Он как бы... А Шопен для меня в своем музицировании, в своем красивом исполнении технических пассажей, просто музыки. Я горжусь тем, что мы по жизни рядышком идем. Олег Игоревич – это глыба, это украшение вообще культуры нашего государства.